Допомагати тваринам мають усі. Це слова 9-річної Мілани. І дівчинка вже кілька років підкріплює їх конкретними справами. Вона – волонтерка міні-притулку для тварин «Промінь надії». Мені таке жалко. Ну, хорошо, що вигулюють собак, хорошо, що вони на воздухі, ну, ухажують. Дівчинка тварин дуже полюбляє. У неї і самої вдома багато домашніх улюбленців. Хомяк, попугай, рибки, ще рибки і собака. Щоб допомогти притулку, Мілана намалювала картини. За одну з них вона отримала цілу 1000 гривень. На ній зобразила весняні квіти. Я вибрала цвіти красиво, щоб було краще. Ну, оцінки створювати. Це називається вітраж. А ще до доброї справи долучилися й інші люди. Загалом для звірят зібрали 9 тисяч гривень. На ці кошти Мілана придбала корми, миски, кіхтеточки та наповнювачі для котів. Ще у мене такого не було в моїй житті, щоб дитина, ну, сам нарисувала картини, продала і на ці гроші привезла продукти в приют. Ну, звичайно, діти тратять гроші на себе. Ну, потрясаюча дівчинка, спасибо їй велике. Мілана знає усіх тутешніх улюбленців. Із однією собакою вже навіть встигла потоваришувати. В неї немає поки імені, тож дівчинка називає тваринку за забарвленням шерсті – чорна з білим. Її разом із сестричкою Гердою викинули на вулицю в пакеті ще цуциками. На щастя, малечу підібрала Ірина і вигодувала з соски. Коли я підходжу, вона пригає і хоче, щоб я погладила. Зараз в притулку аж 25 собак, а було їх ще більше. П'ятьом вдалося знайти нових господарів. А також під опікою Ірини 42 котів. Чотирилапих до притулку здебільшого приносять небайдужі люди. Але догляд забирає дуже багато сил, каже благодійниця. Втім, цю важку справу треба довести до кінця. І нових улюбленців жінка вже не приймає, роздає врятованих. Мені завжди треба ріс, гречка, це каша для собак. М'ясное для собак всегда надо. Котов я кормлю роял канином, сухим кормом, а вечером кормлю пакетиками 4 лапи. Наша колега Маргарита також вже близько 3 років підтримує притулок. Час від часу робить благодійні грошові внески та просуває його сторінку в мережі. Почалася ця історія волонтерства зі зйомок сюжету про Ірину. Журналістку вразило те, що власниця притулку усім опікується самотужки, без помічників. Ірина все робить сама, це і уборка, і готовка, і лічення, поїздки. Це огромний пласт роботи, вона встає в 6, ложиться в 3 години ночі, це нереально. Такий чоловік може швидко выгореть. Поэтому, если кто-то готов помогать на волонтерских началах, либо же даже за оплату, мы готовы собрать эту оплату. Главное только приезжать и помогать. Станислав Пивонос, Наталія Гейман, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.